Дякую, що не примикаєте. Традиційно після новин у нас другий блок. У ньому будемо говорити про таке, отже, стандарти краси по-новому. Те, що сьогодні раптом стало модним ще 5 років тому, для нас би видалося дивним. Густі невищіпані брови, волохате тіло, надто пишні форми і бойкот засобам гігієни. Такі тенденції блискавично набирають обертів і диктують шокуючі тренди. Але навіть зірки світової величини демонструють своє прагнення до всього натурального, тому із задоволенням їх підхоплюють. Але світ не зійшов з розуму, кажуть активісти. Просто прийняття свого тіла таким, яке воно є, та любов до себе – справжня проблема сучасного суспільства. Саме тому було започатковано рух Body Positive під гаслом «Полюби себе і своє тіло». Та чи готові українці до таких нових стандартів? Де межа між природністю та здоровим глуздом? Про це і не тільки поговоримо з гостями нашої студії. Отже, Ніна Потарська, координаторка Міжнародної жіночої ліги «За мир і свободу WILP в Україні», перша гостя нашого ефіру цього блоку. Добрий день, дякую, що завітали. А також Олександр Іванов, сексолог. Вітаємо вас. Пане Олександре, добрий день. Прошу, будь ласка. Ну що ж, шановні глядачі, також пропонуємо вам, користувачам Facebook та Twitter, стати учасниками нашого опитування. Отже, на сторінці телеканал «Київ» проголосуйте, як ви ставитесь до бодіпозитиву. Позитивно, негативно або ж таки нейтрально. Також, шановні глядачі, нагадуємо, що ви маєте змогу долучитися до нашої розмови телефоном, номер якого ви зараз побачите на своїх екранах. Чекаємо від вас коментарів, ваших вражень, ваших точок зору, ну і також запитань до наших шановних гостей. Ну що ж, хотілося б розпочати, власне, із того, щоб розтлумачити, що ж це таке бодіпозитив і наскільки ось це словосполучення зараз є актуальним насамперед для України. Пані Ніно, прошу, будь ласка. Бодипозитив – это то, как вы правильно подметили и сказали о том, что это принятие своего тела. Далее здесь речь идет уже о том, как это применяется и как это расшифровывается теми, кто это использует. Поскольку бодипозитив – отношение к себе, отношение социума к нам. И если говорить коротко о трендах и коротко говорить о том, к чему мы пришли. Здесь такая происходит второй этап диссоциации, мне кажется, с тем, как мы себя воспринимаем, то, как нас воспринимает общество. И основываясь на мнении, выращивая свое мнение о себе, но не получая адекватного ответа от общества, мы такой как бы делаем двойной отказ сначала от восприятия себя и второй раз от восприятия своих эмоций по отношению к тому, как нас воспринимает общество. Вот это как бы двойное отчуждение, если так можно сказать. Ну, а вот мне здавалось, например, ну, это моя субъективная точка зору, что вот, власне, эта течія была створена саме тому, что, на думку багатьох, знову ж таки, и жінок, и чоловіків, світ трошечки, ну, все ж таки страждає від нав'язаних стандартів краси. Ми маємо так згадати, що стандарти краси свої були характерні для кожного періоду історії нашого людства свої, але от чи дійсно вони настільки тиснули на нас, що ми мусимо піднімати такі питання, як це, що приймайте себе такими, які ви є. Не гоніться за загальними стандартами краси, які хтось невідомо, хто приймає, популяризує, а потім ми це підхоплюємо. Це дуже впливове питання, дуже великий вплив на людину робить мас-медіа. Да? Те, що примушує жіночок виглядати не природньо, а так, як повинно бути, про це я дуже багато дівчаток бачив з анорексією, яка після того переходить в булімію. І так само це дуже страшні хвороби, які тягнуться десятками років і виснажують людину повністю. Тому бодіпозитив – це більш критичний погляд на себе, як на людину. Ну, тут до речі, можна я додам інформацію про анорексію? Ви вже згадали, а потім продовжимо. У світі щороку помирає 20-25% людей, які страждають на розлад харчової поведінки анорексією. До того ж, 10-15% анорексиків є невиліковними. Так є. Це дійсно дуже важка хвороба. І навіть там, де людина одужує, все рівно вона на все життя несе оцей слід тої хвороби, яка в неї була. Це дуже важко. Крім того, якщо брати дуже-дуже глибоко, кожні
стандарти краси, вони якось проявлялися необхідністю. Так? В дуже давні віки були необхідні дуже жіночі такі форми, коли жіночка повинна була важити 100 кіло і більше, це скіфські ці кургани, так? Коли божества зображалися як жіночка, просто кругленька, не пухкенька, а кругленька. Це казало про те, що було дуже мало їжі, і коли людина наїдалася, вона показувала своє багатство. Да? Позбавлення волос на тілі, це було зв'язано з тим, що було дуже розповсюджені всякі паразити. Да? Тобто коли... це гігієна. Це гігієна, так. Да. Зараз, якщо ми не маємо дуже великих там якихось комах, які живуть на тілі, ну можна собі дозволити трошки відростити деякі кучері по тілу. Так що все викликано необхідністю. І так само просто бодіпозитив – це просто збереження свого життя, а не йти на поводу у моди. Дуже багато жіночок, вони дійсно дуже важко переживають оці стандарти. Вони на них ображені, вони не сприймають себе, кожен там міліметр в талії викликає в них паніку, їх потрібно лікувати. Але погодьтеся, як на мене, тут дуже тонка межа, тому що насамперед, якщо ти не сприймаєш своє тіло, то тебе може образити, що, не знаю, твоя подруга купила собі цю кофту, а ти собі не можеш це дозволити, і все, в тебе паніка. Або не знаю, якщо про чоловіків говорити, у твого друга там вдалося відростити бороду, а в тебе не вдається, і в тебе буде розлад. Це хвороба, правильно? Це хвороба. Це ж не те, що... У чоловіків трохи інше. В нього інша кофта, але в нього завжди риба на рибалки клює. У чоловіків зовсім інші такі критерії справжності. Ну, бувають, звісно, і маднявих хлопців, але це рідко, не так часто зустрічається. А те, що стосується... Я дуже часто спілкуюся з молодими людьми. 15 років, 16, 17, 18. Мій син підліток старшенький. Вони вважають, що зустрічаються з людиною і вважають, що вони знаходяться в стосунках, бачачись раз на рік, на два, на три роки. І вони в стосунках. Вони не бачать один іншого. Їм досить картинки на екрані монітора або телефона. І вони не стільки приділяють увагу, як виглядають. Тобто вони більше сприймають світ картинками, да, так? Да, аніж да, справжні. Картинки сприймають. Робляться у студії, фотошопляться, викладаються, і вони по півроку, по року не змінюють картинку і не спілкуються в відеочатах. Поспілкувались, пописали щось один іншому, і вони в стосунках, вони хвастаються своїм товаришам, що вони в стосунках. А на питання, коли бачились, ну так, по два рочки тому, припустимо, да, угу. Півтора. Пані Ніно, стосовнося бодіпозитиву, власне, ну тут теж хтось має там, наприклад, трішки зайвої ваги, але нормально це сприймає, людині комфортно так, хтось занадто худий, і це, наприклад, може бути обумовлено якимись фізіологічними процесами в організмі, і теж задоволений. Тобто несприйняття себе, або ж незадоволення, або ж намагання бути подібним комусь, це свідчить про що? Про те, що, можливо, занижена у людини самооцінка, і за рахунок того, що ось я буду виглядати як там голівудський актор, актриса, чи ще хтось, ікона як буцімто стилю, то це додасть мені плюсів там в моєму оточенні. Це певною мірою проблема недооцінки себе, і, можливо, це психологічна певною мірою проблема. Я думаю, что по вопросам психологии нужно обращаться к психологам, потому что я не психолог. У меня есть педагогическое образование, но не психологическое. Но я бы здесь хотела, знаете, как немножко в другую сторону завернуть весь этот разговор, поскольку, и возможно, вот как бы совместное нахождение с сексологом может тоже как бы развить эту тему, поскольку женское тело, ну как бы, мы даже когда редактор приглашала меня на передачу, говорила больше о том, что вот, а вот женщины некоторые не бреют ноги, а вот еще что-то, а вот еще что-то. И все это как-то касалось женщин. И столетиями к женскому телу выдвигались какие-то требования. Мы не знаем столько требований к мужскому телу, к мужскому виду и мужской внешности, к тому, надо им удалять волосы. Вот, к примеру, увидеть женщину с небритыми ногами – это будет паника просто у окружающих, которые будут выражать свое осуждение, и там женщина тоже будет комплексовать по этому поводу. Но мы же не ставим вопрос о том, что почему мужчины не бреют ноги там, или почему мужчины не бреют подмышки. Хотя это тоже касается гигиены.
Если мы говорим о гигиене, требования к ней одинаковые, как у мужчин, так и у женщин. И мне комфортно, когда, например, со мной мужчина, у которого бритые подмышки, да? Но эти требования не обсуждаются по отношению к мужчинам, потому что женское тело – греховный сосуд. Вот как бы изначально восприятие женщины себя как чего-то уже плохого, испорченного и неправильного. И дальше, вот если рассматривать взросление девочки, когда она смотрит мультики, когда мы ей читаем сказки, если посмотреть на все сказки, как они нас программируют. Были какие-то интересные события, потом вышла замуж, все, сказка закончилась. И все детство девочка готовится к тому, чтобы выйти замуж и себя выгодней продать. Да, потому что женщина таким образом обретает субъектность через мужчину, которому она принадлежит. Да, вот в такой логике традиционной, так? На самом деле. Но это же не только сказка. Если сегодня девочки с первого класса, они уже на диете сидят. То есть девочка в первом классе уже думает о том, а что со мной не так, а как я должна быть лучше. Мальчики такими вещами не парятся. И это очень сильно связано в том числе и с успеваемостью девочек в дальнейшем. Потому что если девочка в школе думает и о том, как она выглядит, и о том, сколько она весит, и вообще очень много таких невротических мыслей, которые ее окружают, то время пропорционально, которое она должна тратить на уроки и на получение знаний, сильно сокращается. Это патриархат, это наше патриархальное общество, которое ставит женщине определенные требования, условия, рамки, шкалы, там, не знаю, как угодно это назовите. И таким образом даже бодипозитив сегодня, он используется, вы знаете, ну как, изначально это же про нормативное тело и о том, как мы можем выглядеть, и о том, какое тело будет более сексуально привлекательным. И женщина, вступая в эту игру, в том числе с бодипозитивом, вот модели плюс сайз, вы не замечали случайно, что у них всегда подтянутая шея, все равно талия приближается к какой-то более зауженной, и очень редко это какие-то другие пропорции. Это все равно какая-то работа над собой, даже с другим весом. Это все равно эксплуатація, это все равно эксплуатація. Але ж ви погодитесь, що зараз так само моделі плюс сайз, але з надмірною саме вагою. Не підтягнута з пишними формами, як ви кажете, це дійсно дуже красиво. Але саме з надмірною вагою це не є здорово, це не є здоровий спосіб життя, і це впливає на просто, ну це лікарі, звичайно, прокоментують, на що це впливає. Тим не менш. Ми обсуждаємо чий-то лишній вес. А чому ми обсуждаємо чий-то лишній вес? Чей-то лишний вес – личное дело от того, чей этот вес. И вот то, как наше общество все время пытается как бы залезть за пределы, за границы другой личности, это тоже вот какая-то патология, мне кажется. Потому что если когда нахожусь в Германии, всем по барабану, вообще все равно. Как человек выглядит, во что он одевается. А у нас очень часто кажется, что так, а ну-ка давайте встанем, что вот у меня вот так, а у вас не так. А у меня больше. Да, у вас больше, а у меня где-то в другом месте. То есть где эта норма? Вот эта постоянная попытка найти норму и сравнить себя с другим, и сравнить через возвышение, ну как бы, с одной стороны возвышая себя над кем-то, ой, посмотрите, у нее кривые ноги. Ну как бы обращает человек с какой целью на это внимание? Почему его волнуют чужие ноги? Ну нормального человека, мне кажется, не должны волновать. Ни чужие ноги, ни чужие волосы, ни чужие небритые ноги, ни чужой лишний вес. Вот как бы у меня есть подруга, которая имела лишний вес. У нее начались проблемы с суставами. Она похудела за год в 3 раза. Все. Вопрос снят. Почему кого-то волнует чужой лишний вес? Это как, знаете, вот когда мы начинаем обсуждать сексуальную ориентацию. Вот есть категория людей, которых вот очень сильно беспокоит, у кого какая сексуальная ориентация. И это как бы тоже вот вопрос, как бы нормального человека с нормальным, с половой жизнью, чужая сексуальная ориентация вообще не должна волновать. Так же, как и чужой лишний вес не должен волновать, и чужие вообще какие-то особенности не должны волновать. Мне здесь больше интересно как раз поговорить о том, каким образом патриархальное общество, которое получает прибыль с моды, которая получает прибыль с сексуализации, индустрия красоты, моды,
эксплуатируют уже и бодипозитив, потому что изначально идея была про другое, про нормализацию, не про нормализацию, а по принятию своего тела. Но и, уже и чтобы здесь, инших не хвилювало, да, так? И чтобы других не волновало. Но уже и здесь мы видим, как эта рука рынка работает уже и там. И это также эксплуатируется, как и любая другая тема, связанная с красотой. Ну, от тут такий відтінок фемінізму, звичайно, є. Ви погоджуєтесь? То, що є трошки фемінізму, погоджуюсь. От. Я маю на увазі про те, що сказала ваша колега. Ні, тут взагалі нема про що сперечатися. Це дійсно продумано і якісно сказано. Саме така вигідна вигадка, вигадана хвороба, яка принесла мільярди і приносить щодня мільярди доларів, то є целюліт. Не існуюча хвороба, тому що, як там мій знайомий, заходжу в гості, де твоя жінка, вона хворіє чим целюлітом. Це дійсно смішно. Целюліт – то є форма збереження споживчих речовин в жіночому організмі на випадок такої непланованої вагітності і вигодовування дитини. Жінка дійсно повинна мати деяку кількість жиру. В нормі, якнайменше, здорова жіночка повинна мати 20% жирової ткані від загальної ваги. Це здорова жінка. Якщо жиру трошки менше, вона починає хворіти на перебої з циклом і таке інше. Давайте зараз послухаємо запитання від нашого глядача. Добрий день, будь ласка, ви в ефірі. Прошу. Здравствуйте, у мене краткий тезис і вопрос. Всім відомо, що підсознання чоловіка працює краще і як би це гораздо об'єктивніше оцінювати реальність. А тепер наступне. Ви не додумувалися о тому, що чоловічий глаз, чоловік сприймає здорового чоловіка внешнє, точно так же, как и здорового внутренне. То есть внутренний мир отображает внешний мир. И если человек толстый, к примеру, простите, может, вот это обидит слово, то он уже как бы либо у него физические недостатки, либо внутренние. То есть это подсознательная реакция, когда человек толстый кому-то не нравится, что он нездоров. Вы так не задумывались о том, что если человек толстеет, то что-то у него либо если физически нет никаких причин, то что-то в непорядке с психикой. Отак, цікаво. Почули вас. Ну, так, да, взагалі, то, що ми бачимо оком, каже про людину дійсно дуже-дуже багато. Та сама згадана Наталія, да, вона каже про жіночку те, що вона невагітна. Хлопцю, чоловіку це дуже важливо. Дивлячись, ми за секунду, за долю секунди розуміємо, з цією людиною від нас може щось бути чи ні. І чоловіки, і жінки. Чоловіки дивляться на ту ж саму талію. Це перше, що у жіночки уходить, коли вона вагітніє, в незалежності від її ваги. Талія ушла, мабуть, 99%, що вона вагітна. Ще дуже-дуже важливо, не стільки навіть вигляд, скільки феромони. Наш природний запах каже про нас набагато більше, ніж обсяги груді, талії та стегон. Навіть феромонами... Всі живі тварини користуються тільки феромонами для знаходження собі пари. Тільки ми. Тим не менше, ви маєте на увазі не той запах, коли ти там довго не миєшся, наприклад, так? Це запах, який у людини зранку. У чистої людини, угу. Але зранку. Коли людина не користувалась парфумами. Просто я чого питаю в Голлівуді, ви знаєте, яка тенденція зараз? Не митися дуже довго. Ну, як кажуть там колеги по акторському цеху про деяких акторів, що неможливо просто перед людиною поряд знаходитися, тому що ну, такий сильний запах. Оце бридко, це вже... і це дійсно каже за серйозну психічний розлад. Ну, ви знаєте самі, що дуже багато саме голівудських актерів страждають там дислексією, там на будь-які інші психічні розлади, і це дійсно правда. І саме повна відсутність гігієни каже, що людина хвора. Угу. Ну що ж, зараз ми тоді зробимо коротку рекламну паузу, після якої даруйте, зараз у нас скайп-зв'язок, підказують мені режисери. Просто час якраз був на рекламу, але не будемо туди рухатися. Вона багатьох буває і дратує, тому зараз без неї. На скайп-зв'язку зі нами зараз. Ася Конопелюк, модель XL плюс сайз, тобто маркетинговий директор спільноти Body Positive. Пані Ася, вітаємо вас. Вам із самого модного дійства щодня. Зараз на
дуже сумно, тому я вийшла на вулицю, щоб з вами поспілкуватись і розказати про нашу першу спільноту в Україні «Вводі позитив Україна». Отже, а ви насамперед розкажіть, що ж ще раз ось у нас лунало запитання в студії, що ж таке бодіпозитив, що ж це за спільнота, означає, для так. чого, що це і для чого це в Україні, поясніть всім. Наші українські дівчата, жінки, вони настільки були раніше закомплексовані, і вони завжди вважали, що коротка спідниця – це не для них, а тільки для худих жінок. Тому задача бодіпозитив українського – розвіяти ці міфи. Насправді, повні ноги, вони теж гарні, і вони на них повинні звертати увагу. Наших дівчат, нашій спільноті вже більше 2000. Це звичайні жінки українські. Верхівка айсбергу – це моделі. Як ви бачите, ми працюємо, ми на всіх заходах. Ми сприйняли себе, прийняли своє тіло і вважаємо, що якщо наша повнота не зашкоджує нашому здоров'ю, а робить нас ще більш щасливими, то це потрібно сприймати і використовувати. Це великий плюс. Всі люди не можуть бути однакові. Тому ми рухаємось в цьому напрямку. І до нас приєднується все більше і більше жінок, і вони нам вдячні, що вони нарешті дізналися, що для пишних дівчат теж є гарний одяг, що пишні дівчата можуть носити абсолютно любу зачіску, макіяж. Це ж так прекрасно розвіяти міф, що повна жінка, вона повинна бути якоюсь недоглянутою. Повна жінка, вона красива, і дуже багато чоловіків насправді від них шаленіють, особливо, якщо ти їдеш за кордон. Зрозуміло. А скажіть, а як ви вважаєте, от наше суспільство, зокрема і чоловіче, воно готово сприймати ту інформацію, що дійсно пишна жінка – це дійсно дуже красиво. Ну і як ви вважаєте, як краще, ще краще популяризувати жінок в тілі, якщо ми вже про них говоримо, зосередимось на них, як їх ще краще популяризувати в рекламі, в ток-шоу, на різних проєктах, як ви бачите це? Я далеко ходити не буду. З приводу чоловіків. Я одружена, я мама двійні, я щаслива взагалі дружина, сім'я, я з чоловіком вже 12 років. Тому на своєму прикладі, як ви бачите, і в сексуальному плані все гаразд, і в сімейному, і в домашньому. З приводу моделей плюс сайз, цей напрямок, він тільки розвивається в Україні, і я вважаю, що для наших жінок це велика перспектива. Тому, дизайнери, будь ласка, відкривайте все більше і більше нові колекції для моделей плюс сайз. Ми готові відкриватися всій Україні. Ми не соромимося, ми допомагаємо жінкам, і вони все більше до нас приєднуються. Ми є прикладом для них, і до речі, запрошуйте нас до себе, вип'ємо по чашечці кави і обговоримо детальніше навіть цю тему. Ми готові і ми відкриті. Почули вас, Асю. Дякуємо, що знайшли час для спілкування. Ася Конопельнюк, модель XL Plus Size, маркетинговий директор спільноти «Бодіпозитив», була з нами на скайп-зв'язку. Пане Олександре, стосовно ось дійсно ставлення, вподобань, пам'ятаєте, минулого разу ось ми зачепилися тоді за французького цього письменника, який написав, що йому до вподоби більше там дівчата. Так, до 25. Так. Але ж це настільки індивідуально. Комусь подобається і худорляві, і жінки, і чоловіки. І деякі жінки там в захваті від чоловіка там з бородою, ось як у вас. Хтось полюбляє без бороди, в когось борода не росте. Я, наприклад, не засмучую, що в мене не росте така борода, як у пана Олександра. Та від того не менш привабливий, Влад. Спасибі. Але це ж правда, це настільки суб'єктивно. І так само ось ця оцінка людини людину, коли оцінює. Це про що свідчить? Ось я, схоже, запитання намагався поставити пані Ніні. Вона сказала більше до психологів. А ось точка зору сексолога. Тут певні якісь є або просто вподобання на підсвідомому рівні. Чи це, власне, якісь порушення, що ось таких не люблю, не подобається, а такі просто обожнюю? Ви знаєте, все ж таки знову повернемось до феромонів, тому що чим краще чистий аромат чистої людини для іншої людини, тим більш вони не родичі.
близькі родичі пахнуть дуже-дуже схоже, і запах не здається приємним. Тому, коли людина викликає сексуальну поведінку тільки своїм ароматом, це значить, що люди геть не мають нічого сходного один з одним, і вони друг другу дуже добре підходять. Це дуже важливо. Як, ну от як? Я підходжу до незнайомої людини на відстані метр. Я чую його парфуми, як мінімум, як максимум. Як я можу почути запах цього? На жаль, це можна... Підходь до голівудських акторів, які... Ні, дякую. На жаль, це можна тільки зранечку домовитись, там, не обов'язково прокидатись разом. Можна домовитись про ранкову пробіжку. Заодно і буде природний запах поту, природний запах тіла. Тому що ми не можемо так знайомитись, як ті собачки, да, підійти і понюхати всюди. Ну, на жаль. Але це дійсно, якщо в мене були товариші, які дуже важко розводились з розривом діточка мозку, там, з руганю, з підпалами хати там, і інше таке страхіття, на питання дуже банальне. Слухай, вона тобі подобалась от, по запаху? Жодна людина не сказала, що подобалось. Казали, що це просто неможливо переносити. Не знаходьте спілкування з тими людьми, які вам не пахнуть сексом. Угу. Це дуже важливо. Хотілося б продовжити тему, яку почала Ася. Тому що вперше для себе, наприклад, от як жінка зустрічається з цим шеймінгом і мислями о том, що з нею щось не так. Я пыталась купить себе платье, и мне сказали, что а вашего размера нет. Ну, зрозуміло, з яким відтінком. Как бы, ага. Я не считаю, что у меня такой размер, вот так же, как и Ася. Она ну, це культура людини. Не такого размера, что их не должно быть. Но когда в магазинах, особенно масс-маркета, XS, XXS, да, или как они там маркируются, и дальше, там, не знаю, M заканчивается, где могут одеваться только подростки. Когда мы с рекламы видим, с рекламных щитов на нас смотрят девочки-модели, и мы понимаем, что этой девочке ну, лет 14-15, у меня уже двое детей. Как бы я не могу выглядеть так же, как я выглядела в 15 лет. И у меня, конечно, не было эффекта того, что, боже, со мной что-то не так, мне надо срочно худеть, потому что я не считаю, что мне надо худеть. Но моего размера нет платья. Или там моего размера пальто нет. Потому что у нас размер заканчивается на XS. У меня мысли не возникает, что со мной что-то не так. Потому что ну, как бы я к себе хорошо отношусь и даже люблю себя. А вот единственная мысль, которая у меня возникла, это написать книгу жалоб. Потому что ну, как бы, если они продают женскую одежду, а не детскую одежду, то они должны как-то учитывать размеры. То, що стосується, я вас доповню, просто от такі ж проблеми мають і занадто худорляві дівчата. Вот опять же, скільки маю так само і подруги, такі як я, теж маленькі, завжди, от в підлітковому віці особливо, завжди ж були якісь отакі от словечка не дуже приємні в адресу того, що ти надто худорлява. Ну це ж теж неправильно, ну, от, і так само від тих же продавців одягу багато чуєш. Тобто тут баланс має бути все ж таки. То же самое касается обуви. Если небольшой размер ноги, у меня бабушка всю жизнь мучилась с 34-м размером ноги. Нет обуви такой. Мальчики-подростки, у которых размер ноги там, 37-й, они не могут купить обувь тоже, потому что у нас очень как-то сегментирован этот рынок на, видимо, на массового покупателя. Мужчины с 47-м размером ноги испытывают такие же сложности, потому что они опять не попадают в этот стандарт. Очень многие мировые бренды, крупные бренды, учитывают весь спектр вариаций. То есть это может быть высокий, крупный человек, это может быть маленький, крупный человек, там, либо высокий и худой. А у нас, заходя куда-нибудь в магазин, надо сначала понять, там учитываются вообще все вот эти вот вариативность человеческого тела, либо там модели исключительно под какой-то стандарт, к которому мало вообще кто подходит. И если говорить о рынке, то логично было бы делать более гибкими предложения, а не пытаться всех загнать в одну какую-то формочку, рамочку, и вот там человек может себя чувствовать комфортно. Как только он из нее выходит, он уже чувствует себя некомфортно. Тут ось ви влучно сказали ще й за високих. Я теж можу трішечки відповісти, тому що тут кожен... ну, досить часто це реально проблема, тому що максимальна довжина
ось така, і все. І ти, як дарує, не в штанах, а в шортах, одягнувши це. Але менше з тим, високим теж бути хороше. Є дзвінок. Добрий день, будь ласка, говоріть. Здравствуйте. Слухаємо вас. Мене звати Даріна Гордієнко. Я являюсь представителем движения «Будет позитив Украине», так неожиданно получилось, что я узнала, что вот как раз программа и тема, которая очень мне близка к сердцу. И у меня вот такой вот риторический вопрос, наверное, ко всем и каждому. В мире и в Украине обсуждают людей и девушек с очень пышными формами или среднепышными формами. А почему не критикуют и не обсуждают людей, которые являются очень высокими или очень низкими? Почему? Ну, я би не сказала, що їх не обсуждають, як ви кажете, тому що дійсно і такі люди потерпають від насмішок дуже часто. Все, я ж кажу, все залежить від культури людини. Просто ми кажемо про те, що дійсно от пишні форми чомусь на цьому зосередились і почали популяризувати надто струнких дівчат. І, ну, і це, власне, от, про ті проблеми породило, про які ми сьогодні говоримо. Ну, теж тут було таке риторичне запитання і до всіх, а ось стосовно теж зросту людини, я не думаю, що у нас так часто обговорюють саме зріст. Ну, це сприймається нормально. Висока людина, висока. Але, низенька, низенька. Знаєте, це... дуже страждають люди невисокого зросту. Це, мало що приспособлена. Да, по-перше, мало що пристосована, це перше. По-друге, я спілкувався з людьми, які мають дуже низький рост. Вони страждають, вони плачуть ночами. Це люди 1.50 м і нижче. Це дуже сильні страждання. Все наше суспільство не приймає їх, нічого не роблять майже для них. І вони переживають дуже важко свій зріст і відношення до них. Самі, поки вони спілкуються з такими, як вони, все дуже добре. І вони не бажають спілкуватися з великими, як вони називають. Ну, дивіться, всі ми дійсно родом з дитинства. І от мені здається, ну, не буває, ну, я не бачила, принаймні, щоб в колективах на роботі там хтось обговорював, що от ти подивись, яка там та сильно худа чи сильно товста. Це, як правило, характерне для підлітків, для дітей. Все ж починається звідти. Колективів. Ну, добре, жіночих колективів. Тим не менше, як це слід змінювати? Можливо, а має якось психолог підключатися і якось проводити роботи з дітьми, з підлітками тими ж, аби якось трохи міняти ставлення дітей і ці насмішки? Ідея ваша дуже добра, спілкування з психологом. Але у нас так само суспільство не готове до цього. По-перше, необхідно популяризувати самих психологів. Щоб люди не боялись ходити до психологів, до психіатрів, до фахівців. Для того, щоб хоч трошечки змінити своє світогляд. Але ж тому, поголівно ніхто не буде ходити. Мається на увазі, щоб психолог приходив до класів і проводив якісь бесіди. Для цього потрібно з початкових класів починати показувати нормального, здорового психолога, яких не дуже багато, будемо казати правду, який буде просто проводити спілкування з діточками, пояснюючи, як спілкуватись, що ставити на перше місце там, в оцінці людини, да? Розум, а не скільки там в неї пальчиків на ручки, да? І чи в якого вона зросту. До речі, пані Ніно, ви згадували дуже яскравий приклад стосовно дівчат і казок. Мені просто дуже запам'яталося. Ну, звісно, тому що то мультики, які ми смотрим мультики, які наші діти, на яких мультиках ми росли. Опять же, вот стандарты красоты и модели, да? Если смотреть старые журналы, ну, не знаю, старые журналы 50-х, 60-х годов о моде, там женщины там обычные женщины с обычными лицами, лица таких женщин можно было встретить везде. А сегодня, когда мы открываем любой глянец, во-первых, там слишком много фотошопа. Во-вторых, там как бы определенный отбор, кастинг и вообще как бы отбор на породистость, да, к определенному плюс формату. Хирургия. Да, плюс хирургия, это очень целая много, индустрия, да. Которая, знаете, очень часто женщины, когда чувствуют, не знаю, какие-то неуспехи по работе, либо какие-то сомнения, какая первая мысль возникает? Там, мне надо сделать подтяжку, может быть, мне надо сделать грудь. А может быть, мне надо сделать липосакцию. То есть обязательно нужно что-то с собой шукать сделать. Шукать проблему в себе. Да, и начать себя менять, потому что нет удовлетворенности с собой. Если мы будем видеть каждый день, ну как бы можно с утра до вечера заниматься с психологом, но если мы по телевизору видим определенный стандарт, к которому мы не можем никак дотянуться, ввиду другой конституции вообще,
невозможно. И это же происходит в разных странах по-разному, например. У нас одно время, я помню, было очень модно иметь загар, да, и посещали солярии. Вот я не знаю, как сейчас, я просто как-то перестала сильно обращать на это внимание. И посещали солярии, тратили на это деньги. Очень красиво было иметь такой бронзовый цвет. Но в странах, где женщины имеют более смуглый цвет лица, история другая. Они отбеливают лицо, отбеливают тело, что приводит также к раковым заболеваниям кожи. Это очень вредно. И здесь вопрос не какого-то единого стандарта, а скорее того способа, какими путями индустрия красоты на нас зарабатывает деньги. Потому что все, в любом случае тебе объясняют, что с тобой что-то не так, и с тобой надо что-то делать. Ты будешь, там, не знаю, смуглая, светлая, брюнетка, блондинка, худая, толстая, с тобой обязательно что-то не так. Тебе надо что-то с собой сделать. Небольшую подтяжечку там или подкачать губы. Давайте почуємо ще глядача. Доброго дня, ставте питання. Або висловлюйтесь. Добрий день. Я хотіла запитати, чому завжди більше критики в сторону жінок? Чому чоловіки не завжди дивляться на себе в дзеркало і з об'ємом 160? І коли дивишся на них на Азовському морі, на пляжі або ще десь, то навіть плавки там десь аж на колінах. Чому вони не турбуються про те, що у них така вага, що який у них вигляд, що вони на 12-му місяці вагітності? Дуже гарне у вас почуття гумору, дякуємо вам, ми зрозуміли. Прокоментуйте, тому що жіночки дуже мало дивляться на форму чоловіка, дуже багато дивляться на його розум, на його... Я смотрю всегда. І на його гаманець. Не надо обобщать. Потому что мне важно, чтобы мужчина, который рядом со мной, выглядел прекрасно, физически и в том числе интеллектуально. От, бачите? Это не значит ничего, как бы... Так. Точно так же и к женщине требования разные. Тут как бы не надо обобщать. Тут то, про що ви казали, це дуже індивідуально. Але чоловікам рідше пред'являють претензії по фігурі. Більш про гаманець. Ну, как бы, я чуть-чуть цепляла эту тему про греховный сосуд женщины, да, и то, как она вообще столетиями воспринимается, женское тело. И причиной тому вот как раз... патриархальные отношения, когда женщина обретает субъектность только тогда, когда она вступает в брак, и что-то там она уже может себя, из себя представлять, исходя из того, какую позицию занимает муж, что он там делает. А она при этом должна как бы соответствовать, причем не своим стандартам, не своим каким-то предпочтениям, а тому, как она будет сексуально восприниматься другими мужчинами. И вот именно этот образ... Он, опять же, тоже, наверное, отчасти сконструирован, даже не сказать обществом, а, наверное, медиа и теми людьми, которые на этом зарабатывают, поскольку я вот недавно видела пост о том, что парень жаловался, что его девушка много ест. То есть и вопрос был не в том, что она много ест, и он на это много тратит, например. Mm-hmm. Ну, это было бы хотя бы понятно, что его не устраивает. А что ему стыдно перед его друзьями, что его девушка много ест. И это значит, что, что она недостаточно женственна и почему-то не сидит на диете, а ест мясо, как все мужики. А є чоловіки, яких збуджує те, коли дівчина багато з великим гарним апетитом їсть. У парня проблеми. Да. А дело в том, что очень многих парней проблемы, которые говорят о том, что вот у меня девушка, да, а она не соответствует. То есть сегодня же очень девушки все похожи, да? У них там слегка подкачаны губы, слегка там как-то подкачаны щеки, сделаны брови, сделаны ресницы, волосы обязательно очень часто нарощены. И визуально эти женщины очень похожи. И очень много, конечно, там разных шуток и историй на эту тему. Но если твоя девушка, которой ты испытываешь предпочтение, и у тебя недостаточно внутренней силы и независимости от социума, принять ее такой, какая она есть, потому что тебе с ней хорошо, тебе с ней удобно, комфортно, и вообще она тебя возбуждает, а у других парней другие девушки, то очень часто люди, особенно в молодом возрасте, ориентируются не на свои желания и потребности, а на потребности или на оценку общества.
Ну так, і я кажу, якщо за класик, просто... о часи, о вподобання, тому що зараз дійсно жінки скаржаться на те, що, Боже, та доводиться всім доказувати, що це мої губи, це мої груди, це моє волосся і так далі, і так далі. І ніхто не вірить. Так. Ну, правда, по хвилині у нас залишається, щоб зробити підсумок нашої розмови. Пане Олександре, будь ласка. Як то поговорка, з жінками дуже просто. Довгі волосся обрізати, короткі наростити, хвилясті розгладити, хвилясті ровні завити. Все, дуже просто. Тільки з мужчинами складніше, тому що якщо требування, як це, к інтелекту і всьому остальному, то з цим складніше. Ну, вопрос же в другому. Вопрос в тому, щоб... любить себя, воспринимать себя в первую очередь как человека и искать себе партнера и партнершу не по внешним показателям, а по эмоциональным в том числе. И видеть личность перед собой, а не объект, который, не знаю, сексуализируется кем-то, либо не сексуализируется. Я дуже вдячна вам за цю розмову, що ми таку от глобальну проблему, так, і серйозну проблему, ми так легко і з гарним гумором ми її обговорили. Я сподіваюся, що так легко наші глядачі зрозуміють, що варто дійсно приймати себе таким, який ти є. Жодні стандарти краси не варті тих жертв, і їх взагалі не має бути жертв, якщо стосується вашого зовнішнього вигляду. Тут дуже слушно пані Ніна завершила так, що треба по-перше, сприймати себе таким, як ти є, не дивитися на інших і шукати людину, яка б сприймала тебе і любила, власне, ну, яка людина є, так само і ти цю людину. Тому що, так, як кажуть, людина дорослішає, старіє, та сама краса, які б стандарти не були, підпадала б чи ні, вона проходить, а людина... Якщо вона людина, то вона і залишається. Тому на цьому будемо ставити навіть три крапки, тому що приємно було спілкуватися. Дякую, що завітали. Навзаєм. Нашим глядачам нагадаю, що гостями цього блоку програми «Київ Лайф» були Ніна Потарська, координаторка Міжнародної жіночої ліги «За мир та і гендерну свободу ВІЛФ в Україні». А також Олександр Іванов, сексолог. Ну що ж, за лічені хвилини будемо говорити про таке. Вибори 2019, чим кандидати заманюють виборців та наскільки це ефективно. А також про те, що волевиявлення українців за кордоном та в прифронтовій зоні, яке воно? Кількість вплив та на результат і можливість голосувати. Що ж, залишайтеся з нами, дочекайтеся, за лічені хвилини будемо продовжувати.